2010. У 2010 році Миколаївщина починає рухатися у напрямку зелених інвестицій. Зокрема, Березанський та Очаківський вітряні парки, які є частиною проєкту «Вітряні парки України», починають будівництво вітроелектростанцій. Березанський потужністю 200 МВт, а Очаківський – 300. Восени у Миколаєві відбулася акція протесту представників малого та середнього бізнесу проти проєкту Податкового кодексу України, так званий «Податковий майдан». Люди протестували проти нових податкових норм. Тоді влада запевнила, що пропозиції та зауваження миколаївських підприємців будуть повторно направлені до робочої групи. Протести припинилися у грудні 2010 року.